Класно. Саме даний фрагмент був відсіку бойової частини. Тобто це замінник термоядерного рельованого заряду, який використовується в ракетах Х-55. В принципі, вони для цього і були розроблені. Було встановлено, що дані фрагменти належать стратегічній грилатій ракеті Х-55. Грилата ракета Х-55 – це радянська ракета, яка призначена для нанесення ударів по стратегічним цілям, координати яких завчасно відомі. Вона здійснює політ на гранично-малій висоті, на дозвуковій швидкості з спроможністю огинання рельєфу місцевості. Даний ракет спрямований на вскриття системи протиповітряної оборони нашої держави та її виснаження. При цьому хотів би наголосити, що навіть не споряджена ракета,